Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про найголовніший медіаскандал останніх місяців. От скандали навколо видання Бігус.Інфо розгортаються. Вчора журналісти виклали годинний фільм розслідування, в якому докладно розповіли, хто, коли і як вів за ними відеоспостереження під час корпоративу у грудні. Якщо коротко, то операцію з прихованої відеозйомки відпочинку медійників організував Департамент захисту національної державності СБУ. Далі цитата, який нагнав 30 людей, щоб встановити камери у готельні номери і навіть лазню. Йдеться у стрічці. Вчора ж ввечері в офіційному телеграм-каналі Служби безпеки з'явився допис. Зокрема, у ньому йшлося про таке. Протидія організованій наркозлочинності є одним з напрямів діяльності Служби безпеки України. За наявною у СБУ оперативною інформацією, серед клієнтів-дилерів виявились також, на жаль, окремі співробітники Бігус.Інфо. Водночас Службою безпеки України відкрито кримінальне провадження за незаконні придбання, збут або використання спеціальних техзасобів отримання інформації. Проводяться відповідні процесуальні дії. Керівництвом СБУ також прийнято відповідні кадрові рішення щодо Департаменту захисту національної державності. Вважаємо, що незалежні медіа є невід'ємною складовою сучасного демократичного суспільства і жодні дії окремих людей не можуть кидати тінь на будь-яку з редакцій та ЗМІ загалом. А усі співробітники СБУ повинні діяти виключно на забезпечення захисту національних інтересів держави. Тим часом низка медіа повідомляють, що вже звільнено керівника Департаменту захисту нацдержавності СБУ Романа Семенченка. І саме нібито через стеження за Бігус.Інфо. Нагадаю, у телеграм-канали було злито відео, як деякі працівники медіакомпанії вживають наркотики. Все це знімали прихованими камерами, зокрема у бані та готельних номерах. Медіапростір вже понад 2 місяці обговорює цей скандал. І закономірно виникають питання щодо стандартів свободи слова в Україні, меж прав силовиків та сірих схем впливу на журналістів. Все це, власне, обговоримо з Анатолієм Бойком, головою Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Анатолію, вітаю. Доброго дня. Тож, як саме історія зі слідкуванням за Бігус.Інфо підсвітлює проблематику зі свободою слова в Україні? Ну, знаєте, найяскравішим чином, звісно. І, в принципі, для мене це є однією з ланок історії з національним телемарафоном тощо. Ну, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо в Україні дуже великі проблеми з свободою слова, а точніше, з дуже специфічним розумінням керівництва нашої держави, що то є свобода слова і для чого вона потрібна. І це може негативно позначитись на нашому іміджі в очах західних партнерів, тим більше Росія докладає надзвичайно великих зусиль для того, щоб довести, що Україні не місце в Європейському Союзі, в НАТО, в демократичному світі, що ми такі самі, як ми частина Росії. Угу. Ну от саме давайте трішки детальніше про образ України в очах західних партнерів. І тут же згадуємо про активні європрагнення України. Україна виконує кілька пунктів вимог Євросоюзу, Єврокомісії. І, зокрема, про свободу слова там також йдеться. Яка може бути реакція західних партнерів? І взагалі, чи варто на неї очікувати? Ну, вона, скоріш за все, точно буде. Питання, чи буде вона публічною, чи буде вона миттєвою публічною. Я припускаю, що якщо скандал буде розвиватися, то, скоріш за все, на рівні дипломатів, там G7, посольств, може бути навіть якісь заяви, чи буде більш публічна реакція, не готовий сказати. Але це може позначитись дуже негативно в стратегічній перспективі і позначитись в принципі на сприйняття. Ну, уявіть, це який подарунок Орбану, якого Євросоюз постійно критикує за відхід від демократії, за в тому числі підпорядкування собі ЗМІ всередині Угорщини. Тут Орбан каже, а що, вон в Україні, а чого до мене? Я ж казав, що їх не можна брати і пускати до Європейського Союзу.
І я б сказав, що тут не тільки питання зі свободою слова, це питання з, ну, певною такою хворобливим, певним хворобливим, я б сказав, прагненням монополізувати взагалі вплив на медійний простір, на політичний простір. Ну, це до добра не доводить. І погано, що це в державі, ну, в керівництві держави не розуміють. Анатолію, окремо про власне репутацію СБУ. Багато важливого робить Служба безпеки України. За це навіть у народі отримала таке м'яке і ніжне прізвисько «Служба Божа», так? Але наскільки от це може підкосити довіру українців до Служби безпеки України? Бо більше, що навіть сам пан Бігус от у цьому у цій стичці розслідування окремо виділяє певні управління, окремо виділяє Альфу, каже, що це надпрофесійні працівники, які силовики, які роблять дуже важливу справу забезпечення безпеки України. Як це корелюється одне з другим? Ну, я в жодному разі не хотів би бути адвокатом чиїмось, але я мушу зазначити, що Служба безпеки, як і будь-яке силове відомство, як і будь-яка державна інституція – це інструмент. І питання завжди, як інструмент діє, воно залежить від того, хто як ним керує, які люди в цьому інструменті, яка є нормативна база. Я дуже-дуже сумніваюся, я думаю, що мало хто вірить, що 30 людей було задіяно за власною ініціативою, що це була їх особиста самодіяльність або самодіяльність керівника цього департаменту. Я дуже сумніваюся, що це могла би бути самодіяльність навіть керівника Служби безпеки. Я не думаю, що він настільки не міг розуміти і прогнозувати наслідки. Тому питання перше, що не потрібно використовувати інструменти не за призначенням. Це, на жаль, ці інструменти псує і дискредитує. І це тоді питання, ну, не тільки до цих інструментів, а в першу чергу до тих, хто ці інструменти використовує не за призначенням. Тому на іміджі СБУ це дійсно, ну, добре не відобразиться, і це дуже прикро по відношенню до тих працівників, які чесно виконують свою роботу, а тим більш дійсно, як ви кажете, в складі там підрозділу А, там інших спецпідрозділів ризикують життям на фронті. Це, ну, це дискредитує інструмент, і я вам скажу, це демотивує, це в принципі дискредитує державну службу, і це демотивує в тому числі, ну, самих співробітників належно виконувати свій обов'язок. То якщо тобі наказали щось зробити, а потім тебе зробили цапом відбувайло і звільнили, то чому ти один маєш за це відповідати, вибачте? А якби ти відмовився це зробити, то щоб, ну, то ми ж розуміємо, що по голові б не погладили. Ну, на жаль, в нас це вже не перший рік відбувається, що державні інституції, державні інструменти використовуються не за призначенням, що призводить до їх деградації і дискредитації, на жаль. Ми поговорили про реакцію західних партнерів. Давайте тепер про реакцію всередині України, якою вона має бути. Я кажу і про владу, і про силовиків, і, власне, про медіаспільноту, яка, напевно, має гуртуватися і в деяких випадках захищати один одного, незважаючи на те, що різні компанії, можуть бути різні власники, навіть порядки денні можуть бути різні. Тут одразу я хочу процитувати міністра юстиції Дениса Малюську. Він, напевно, з урядовців єдиний відреагував, причому достатньо швидко. От що він сказав. В Україні необхідно посилити контроль за діями спецслужб. Враховуючи увагу міжнародних медіа, в Україні є не більше доби, щоб показати правильну реакцію та зробити правильні меседжі. Які ці правильні реакції та правильні меседжі? Ну, тут реакція може бути тільки одна. Знову ж таки, було б добре, щоб відповідальність взяли на себе саме ті люди, які віддавали ці доручення, ці накази, але я дуже сумніваюся, що
це буде, що це відбудеться, бо я, знову ж таки, я слабко вірю, що це ініціатива самої Служби безпеки і навіть її керівництва, а навряд чи люди, які їм наказували, захочуть брати на себе відповідальність. І це погано буде, звісно. Що Малюська все сказав правильно, але ну, те, що я вже сказав, скоріше за все, ми не будемо бачити там якоїсь повінни від когось, крім керівника СБУ, якого викликали в Верховну Раду. Ну, це максимум, скоріш за все. Я буду радий помилятися. Щодо реакції силовиків, ну, от просто я би кожному порадив пам'ятати цей приклад, і коли тобі щось наказують робити позазаконне, подумай про те, що потім тебе ж можуть і зробити цапом відбувало за це, і постраждаєш в першу чергу саме ти, і публічна, і юридична. А журналісти, дійсно, ви праві, мають гуртуватися навколо один одного, і не тільки навколо один одного, а навколо дійсно свободи слова, права на реалізацію своєї професії, бо інакше, ну, за що ми воюємо? Ну, тобто, якщо ми все від цього відмовимось, то чим ми будемо відрізнятися від Росії? І навіть питання не в тому, ми в певний момент ризикуємо перетворитися в таку саму, в такий самий зомбі-ленд, як є сьогодні Росія, на жаль. Дякую, Анатолію, за включення. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації, Комітет виборців України, був на зв'язку з лайв-студією. І лише закцентую увагу на останніх словах Анатолія Бойка. Направду, за, принаймні, на даний момент інформацію деяких українських ЗМІ, голову СБУ Василя Малюка викликали до Верховної Ради для доповіді щодо прослуховування команди «Бігус.Інфо». Тож, є доба в української влади, аби відреагувати, надати правильні меседжі, дати правильну реакцію. Зараз я процитувала міністра юстиції. Тож, слідкуємо, дивимося, якою ж буде ця правильна реакція. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.